5 травня планується призов на строкову військову службу. Орієнтовний план більше тих тисячі чоловік. Це великий план, але Хмельницька область завжди з цими планами справлялась. Хочу зауважити з військовослужбовців, які призвані. На строкову службу не один чоловік не попаде в зону антитерористичної операції, як правило, всі військовослужбовці будуть проходити військову службу в частинах забезпечення.